вітаю вас! Починаємо новий інформаційний тиждень. І ми з колегами готові об'єктивно розповісти про головні події міста та регіону. А тепер коротко, якими були вихідні та понеділок 25 жовтня. Коронавірус атакує. У Покровській громаді за тиждень 360 позитивних ПЛР-тестів. 38 додаткових ковідних ліжкомісць готуються облаштувати в Покровський КЛІЛ. Карантин трохи порушуємо. Минулого тижня правоохоронці і протоколи виписували, і магазини закривали. Потроху теплішає. У Покровській, Мирноградській та Селидівській громадах стартував опалювальний сезон. У неділю ковід підтвердили у 14,5 тисяч українців. Госпіталізували майже 4 тисячі осіб. Найбільше хворих виявили у Харківській, Одеській та Дніпропетровській областях. Летальних випадків, пов'язаних з коронавірусом, зафіксовано 330. На Донеччині коронавірусом інфікувалось 510 осіб. Міністерство охорони здоров'я відзвітувало, що за тиждень в Україні зроблено понад 1,5 мільйона щеплень. Зокрема, за неділю 24 жовтня вакциновано 101 тисячу громадян. Скільки мешканців громади захворіло та вакцинувалось минулого тижня, нам сьогодні розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Інеса Остряніна. Весь робочий день сімейних лікарів розписаний похвилинно. Завантаженість наднормова. Щодня вони приймають до 1,5 тисячі хворих. Щоб наочно продемонструвати, якими темпами збільшується кількість хворих на COVID-19, директорка первинної ланки показує нам показники за минулий тиждень. Ви бачите, да, як у нас було, допустимо, сентябрь місяць, кінець августа, і як пішов рост у нас в середині сентября, і от октябрь місяць, ми бачимо, який у нас йде рост заболіваємості по місту Покровськ. І також ми бачимо, відмічаємо, як вакцинуються люди, теж за останню неділю у нас пішов рост вакцинації. По пневмонії у нас йде рост, значить 169 случаїв за останню неділю. Если с предыдущей недели сравнить, там у нас было 129 случаев пневмонии. Так же само растет заболеваемость по ковиду. За последнюю неделю у нас 599 заборов биологического материала, из них 366 положительных. Довше сьогодні доводиться очікувати і результату ПЛР-тесту. Якщо тиждень тому це займало кілька днів, то зараз вже тиждень. На самоізоляції нині перебуває майже 1200 осіб, а на ліжках ковідного відділення – 144 особи. За останні три дні там померло 5 пацієнтів. У кожній амбулаторії організовано чергового лікаря, який веде прийом з 10 ранку до 18 вечора. Щоденно працює 4 пункти вакцинування, один з яких у Палаці культури, шахтоуправління Покровське і у вихідні. Не всі працюють, всі востребовані, загружені повністю. А зараз в середньому день вакцинуємо приблизно 500 чоловік в день. За вихідні дні у нас вакциновано 200 чоловік, за суботу і воскресіння. Поблизу пунктів вакцинації людей чимало, навіть черги утворюються. Всі, хто прийшов щепитись, говорять, сьогодні це єдина можливість убезпечити себе. І у випадку інфікування перенести хворобу у більш легкій формі. Вирішив вакцинуватися, тому що это должно обезопасить меня, ну, по крайней мере, надеюсь на это. Последствия плохие, если болеют. Положение везде тяжелое, надо и себя обезопасить, и родственников, и когда видишь, уходят близкие, родные, то подумаешь. Чому вы решили сделать вакцинацию? Из работы. Сказали, что нужно прививаться. Наразі 35% жителів Покровської громади вже щеплені проти COVID-19. За останній тиждень вакцинувалось більше 2 тисяч осіб. В амбулаторіях в наявності є препарати AstraZeneca та Pfizer. Через 100% заповнення інфекційного відділення Покровської КЛІЛ у медзакладі готуються облаштувати ще 38 ліжкомісць у старому пологовому будинку. З'являться вони не раніше наступного тижня, бо наразі немає технічної можливості, аби підключити там кисневі концентратори та апарати штучної вентиляції легень. Там недостатня кабеля, недостатня мощность для підключення концентраторів. Тобто розвести кисень ми вже не можемо. А якщо концентратори, кожен із них має 0,6 кВт, відповідно помножити на 38 коек, які там могли би стати,
Це достатньо велика кількість, більше 20 кВт, які потребує лінія. Там такого немає, там на сьогодні близько 6 кВт. Також у відділенні планують полагодити підлогу, а ось куди переїде відділення переливання крові, наразі вирішують. Розглядають три варіанти – реанімаційний блок, перинатальний центр та порожні площі приймального відділення. Після того, як Донецька область перейшла у червону зону карантину, у Покровській громаді почалися перевірки дотримання санітарних норм. Муніципальна служба спільно зі співробітниками поліції, Держпродспоживслужби, транспортного та торгового відділів навідувались у магазини, кафе, громадський транспорт та на ринки. Чи багато виявлено порушників, розпитували ми сьогодні. Начальник муніципальної служби Олександр Антипенко розповідає, що рейди з перевірки дотримання карантинних норм розпочали з вівторка, 19 жовтня. Спершу переконалися, чи дотримуються пасажири у міському транспорті маскового режиму та дистанції, і паралельно відвідували торговельні точки. І якщо у транспорті обходилися попередженнями та профілактичною роботою, то суб'єктами господарювання були жорсткішими. Найчастіше це порушення маскового режиму. Відвідувачі знаходились без масок. Або ж були такі случаї, що і самі працівники порушували масочний режим. А щодо сертифікатів і щеплень наявності? Також були такі факти. Ми приймали заходи щодо закриття цих торгових підприємств, якщо у працівників не було цих сертифікатів. Скільки закрито за тиждень? 5 магазинів, 5 торгових підприємств. Більш ретельно перевіряли впродовж тижня точки продажу продовольчих та непродовольчих товарів, заклади громадського харчування та ринки. Серед зафіксованих порушень здебільшого відсутність сертифікатів про щеплення, без яких торговля в червоній зоні заборонена. За тиждень нами складено 5 адміністративних протоколів за частиною першої статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення та спрямовані на розгляд до Красноармійського міськрайонного суду. Це в нас були робота закладів, яким заборонено працювати, та наявність відвідувачів у цих закладах, в яких були відсутні сертифікати про вакцинацію. А ще минулого тижня у підприємців перевіряли наявність сертифікату на дезасоби та, наприклад, наявність урни для використаних масок. І це викликало подив та непорозуміння у суб'єктів господарювання. Є у нас постанова Кабінету міністрів України 1236, якою також визначені карантинні обмеження для суб'єктів господарювання. Це наявність маркування для перебування в черзі на відстані 1,5 метри. Це наявність спеціальних урн для утилізації використаних масок. Наостанок поліцейський зазначив, якщо минулого тижня їхня робота мала здебільшого роз'яснювальний та попереджувальний характер, то від сьогодні усіх без винятку порушників притягуватимуть до адміністративної відповідальності. А штрафи за порушення карантинних норм чималі. Для фізичних осіб – від 17 до 34 тисяч гривень, для юридичних – від 34 до 170. Напередодні по обіді на перехресті вулиць Пушкіна та Суворова сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легкового автомобіля «Део» врізався в «Шевролет». У результаті аварії ніхто не постраждав, окрім транспортних засобів, які отримали механічні ушкодження різного ступеню складності. Відносно обох водіїв було складено адміністративні протоколи за статтею 124 Адміністративного кодексу України. У другій частині нашого випуску ви побачите такі сюжети. Потроху тепліше у Покровській, Мирноградській та Селидівській громадах стартував опалювальний сезон. Хрест посеред дороги. Мешканці Лисівки винайшли спосіб попередження про поганий стан автошляху. Зустріч із батьком через 70 років. Волонтери передали речі загиблого батька сину, який його ніколи не бачив.
25 жовтня жителі громади чекали із великим нетерпінням, адже саме ця дата була анонсована як день, коли Покровськ тепломережа запустить в роботу котельні і в квартирах нарешті потеплішає. Як стартував опалювальний сезон – у сюжеті моїх колег. Цей димок з труби котельні – ознака того, що вона запрацювала і почала подавати тепло до осель та соціально важливих об'єктів. Час від часу на розмірене піднімання клубів споглядає працівниця дільниці з благоустрою Тетяна. У неї вдома вже давно тепло, адже мешкає у власному будинку. А ось у квартирі її літньої мами – холодно. 91 год, и она живет в квартире здесь на проспекте. Это ужас один. Она старый человек, бронхи воспалились, все, кашель, сопли и все остальное. Ну ждем, может, сегодня включат отопление. А, включили? Слава тебе, Господи! Сьогодні в роботу включилися 18 із 19 котелень комунального підприємства «Покровськтепломережа». Її керівник говорить, ще о 6 годині ранку котли почали розпалювати і у Покровську, і у Родинському. Запустили повністю 18 котелень. Беспроблемно запустили в 11:40, то есть все 18 котельных были запущены. Единственное, не запускали 19-ю котельную, которая на Первомайке питает школу и садики, поскольку сейчас дети на карантине, мы ее не запускали. Максим Володимирович запевняє, старт опалювального сезону проходить без суттєвих аварій. А усі маленькі несправності швидко ліквідовують 19 аварійних бригад. Працюють у тандемі з житловиками, щоб в усіх оселях якомога швидше потеплішало. Ми тепло подали, починає, десь по дому не йде циркуляція, ми одразу їм говоримо, вони бігуть, спускають воздух, тобто у нас тісне співпраця з ними. Аби тепло від котелень дійшло до будинків, потрібно від 4 до 6 годин. Громадян просять повідомляти про можливі проблеми до контактного центру за номером 0800 300 101. Почався опалювальний сезон і у прилеглих громадах. Так, у Мирнограді звітують, що до кінця доби запустять усі 18 котелень. Почали прогріватися і батареї у Селидівській територіальній громаді. Тут тепло централізовано подають 6 котелень. Уже дзвонились директора школ с учетом того, что все тепло поступает в батареи, садики и амбулатории. Точно так же отзвонились мои замы, проехали, просмотрели температурные режимы, все в нормах. Тимчасово здійснюючий повноваження міського голови Руслан Суков зазначає, що великих поломок і поривів немає. Тож запуск центрального опалення проводиться за графіком і в повному обсязі. Хрест як новий попереджувальний знак про поганий стан дороги. Саме таким чином в Лисівці місцеві мешканці звертають увагу можновладців усіх рівнів, що центральною вулицею села вже неможливо не те, що проїхати, а подекуди і пройти. Чи дійсно усе так погано, з'ясовувала наша знімальна група. Проїхатися дорогами Лисівки без втрат сьогодні можна хіба що на такій вантажівці. Для усіх інших власників, як чотириколісних, так і двоколісних засобів пересування, це доволі складне завдання. Сергій щодня привозить не тільки сюди, а й в інші села хліб. І каже, таке випробування бездоріжжям недобре позначається на техніці. Дуже великі ями, підвіска розбивається, із-за цього кожен день на ямі приходиться ремонтувати. Чи не щодня скарги на стан дороги вислуховують від постачальників продавчині і хвилюються, що буде, коли хтось не довезе товар, адже подекуди ями вже в коліно. А взагалі водій, що кажете? Я бачу, вже навіть хрести ставлять. Бачили? Бачили. Ви як місцева мешканка, скажіть. Що? Дороги, звісно, ужасні, що можна сказати. Що состояние, що всі жалуються, але ніхто нічого не робить. І на стан цієї дороги скаржаться не лише водії автівок, а й власники велосипедів. У нас дороги дуже аварійні. Якщо ти одну проминув, то в другу обов'язково вскочиш. Це дуже якби, як для мене, як то, що я якби, кожен день на велику їздю на роботу, то ви розумієте, дуже погано. Не дорога, тут направлення. А там бы крестик видели? О, красота! Это, наверное, крестик на всех наших дорогах. І дійсно, на найбільш аварійних ділянках люди почали встановлювати нові попереджувальні про непроїзний стан дороги знаки – хрести.
Староста Лисівки про проблеми добре знає і каже, як можуть власними силами намагаються підтримувати дорогу у більш-менш проїзному стані. Дійсно, дорога по селі Лисівка, вулиця Центральна, в дуже критичному стані. До мене майже кожного дня заходять люди, заходять водії, які проїжджають цією дорогою і просять допомоги щодо ремонту цієї дороги. А ми вже своїми силами, що можемо, те й робимо. Підсипаємо шлаком, підсипаємо там, де можемо заробити якимись кирпичами, якимось матеріалом для того, щоб хоч трошечки полегшити проїзд по цій дорозі. І пояснюю, дорога має статус обласної і опікуватися про її проїзний стан має департамент доріг Донецької облдержадміністрації. А посприяти тому, щоб керівництво регіону звернуло увагу на проблеми села, просили очільника громади під час останнього прийому. Виділити кошти з місцевого бюджету ми не маємо права, так як ця дорога знаходиться на балансі обласного департаменту доріг. У нас Руслан Валерійович Требушкін проводив прийом в нашій громаді, і до нього звернулася голова громадської організації з листом, з підписами від наших мешканців, навіть проїжджі, хто приїжджали і підписали листа того, щоб дійсно допомогли в вирішенні цього питання щодо ремонту цієї дороги. Але на сьогоднішній день нічого не зроблено. А доки жодної реакції можновладців немає, місцевим мешканцям, водіям рейсових автобусів та тим, що перевозять шахтарів, доводиться опановувати ази фігурного проїзду між ямами. Особисті речі свого батька, якого ніколи в житті не бачив, отримав мешканець Родинського Альберту Милюєву вже за 70. І лише зараз у чоловіка з'явилась інформація про свого загиблого тата. Допомогли в цьому волонтери-пошуковці. Подробиці з ворушливої історії розповість Вікторія Кузьміна. Альберту Милюєву 72 роки. Народився чоловік в Астрахані на Донбас, приїхав будувати шахти. І так сталося, що про свого батька Альберт Васильович знає лише з розповідей мами і бачив лише на фотокартках. Коли йому виповнилося 2 роки, батько пішов на фронт і не повернувся. Батько загинув. Скільки вам рочків було? Ну, якщо 40, це знає, скільки мені було? 6, 12. А останній раз, так би мовити, бачили його, коли вам було 2 рочки? Ну, 2 роки він, коли пішов на фінську війну. Кілька днів тому у Альберта Васильовича були гості – пошуковці. Вони передали чоловікові власні речі його батька – ложку та похідний ніж. Знайшли їх під час розкопок у Харківській області випадково. До одного із бойців був обнаружений ножик і ложка. Після розчистки ми виявили на ножики надпись «Карельський фронт», а на самой ложке было написано «Милюев Василий Тимофеевич, 1909 года, 1941 год», потом выцарапано имя «Алик», потом портрет неизвестной женщины, возможно, жены, и, конечно же, с обратной стороны было написано «Геля». І аби встановити, хто такий Алік, пошуковцям довелося вивчити величезну кількість архівних даних, завдяки яким і вдалося знайти Альберта Милюєва, жителя міста Родинське. Ми знайшли рідні, що дочка у нього була і син. І оказалось, Ангеліна Геля, яка була написана на ложці, це його дочка, вона емігрувала в США в кінці 80-х, а син Альберт Васильович Милюєв проживає в місті Родинське. Наразі відібрані зразки ДНК, аби провести відповідну експертизу і документально підтвердити родинні зв'язки Альберта Васильовича із знайденими останками воїна. Але сам Альберт Милюєв впевнений, що це речі саме його батька. Ложка його, звісно, там ім'я моє вказано, іменно Карельський фронт, іменно пішов на фінську в 39-му. Ось так, здавалося б, такі звичайні речі, як столова ложка та ніж, поєднали батька та сина через 70 років невідомості. Це були всі новини на сьогодні. Яким буде день наступний, поговоримо завтра. Слідкуйте за нашими випусками і ви завжди будете в курсі подій. Побачимось!